Добра історія про вміння говорити та вміння слухати. Був хлопчик, який не говорив. У садок його не водили, нянчила прабабуся. Не говорить і не говорить. І в 2 роки, і в 3, і в 4, і в 5, і в 6. Дачі у сім'ї не було. І літніми теплими днями прабабуся виносила під вікна в зелений палісадник столик і пару стільців. Хлопчик бігав, грався з прабабусею або читав книги. І не говорив. Але читати вмів. Писав щось. Дитяча медсестра приходила і влаштовувала скандали. Його треба віддати в спеціалізований садок, а потім в школу для розумово відсталих дітей. «Та який же він відсталий?» – сперечалася з нею прабабуся. «Он книжки читає, рахувати вміє, бо зіки так повно». «Наплачетеся ви з ним, надумкуватим», – відповіла медсестра. Мені було 11, і того літа завзята медсестра дошкуляла цю сім'ю особливо сильно. Я вигулювала свою черепашку і чорного кота. Хлопчик підійшов до мене дуже тихо і погладив кота. «Його звуть Барсик», – сказала я. «А мене Леся». Чітко всередині своєї голови я почула. «Дома». Ось так і ми познайомилися. Наше спілкування виглядало досить дивно. Зазвичай говорила я, а він мовчав. Іноді ми разом мовчали. Зовні. Якось побачивши нас, тих, хто сидить в мовчанні навпроти один одного, підійшла моя мама. «Що ви робите?» – запитала вона. «Розмовляємо», – відповіла я. «Добре», – сказала мама і пішла займатися справами. Тьома дивно умів ладити з усіма тваринами – собаками, котами і навіть з моєю черепашкою. Він навчив Барсика давати лапу і команді «голос», не сказавши в голос жодного слова. Його прабабуся на наш мовчазний діалог дивилася з видимим подивом. «Ти його розумієш?» – запитала вона. «Так, звичайно», – відповідала я. «Дуже добре чую, прямо всередині голови». Вона покрутила пальцем біля своєї скроні. А мені було все одно. Якось п'яний перехожий тягнув на повідку повз палісадника маленьку болонку. Песик відволікся на кота і став тягнути. Чоловік відламав гілку від клена і вдарив собаку. Тьома прямо кричав всередині себе. «Не треба, ні!» Я закричала на весь двір. «Перестаньте!» А чоловік продовжував бити лозиною собаку. Моя мати вискочила з під'їзду. Дядько відстебнув болонку з повідка і швидко пішов. Розгублений песик навіть не побіг за ним. Мама оглянула нас, скуйовджених і заплаканих, і сказала Тьомі: «Вони тебе не чують. Майже ніхто. Говори ззовні». «Як не чують?» – прозвучало в моїй голові. «Просто не хочуть і все. Не виходить у них. Треба вголос говорити. Ти хочеш цю собаку? Підійди до батьків і скажи вголос: "Я хочу цю собаку. Я буду з нею гуляти". 6-річний Тьома взяв на руки маленьку болонку і поніс до під'їзду. З вікна першого поверха висунувся його батько Ігор. «Татку, – сказав Тьома, – давай візьмемо собаку. Її викинули». Ігор впустив кухоль і вибіг на вулицю. «Татку, – повторив Тьома, – давай візьмемо собаку». Ігор заплакав. Собаку вони взяли. Перші 3 тижні Тьома розмовляв безперервно. Згодом вгамувався. Через багато років, гуляючи з маленьким сином, я раптом почула всередині своєї голови: «Мамо, дивись, кіт!» Я зовсім не здивувалася. Подивилася на здоровенного рудого кота і покликала: «Киць-киць!» А потім сказала синові: «Говори вголос, інакше тебе не почують». І він заговорив.
і перестав розмовляти всередині. Але іноді до сих пір я його чую, навіть якщо він далеко. Маленький Тьома навчив мене слухати.